Актуально сьогодні на телеканалі «Рада». Панове, вітаю усіх вас і дякую за вашу увагу. Дякую за те, що ви обираєте нас і довіряєте нам. Для нас це дійсно важливо. А також підписуйтесь на наші офіційні сторінки на Ютубі та Фейсбуці та долучайтеся до нашого телеграм-каналу, де ми також інформуємо про важливе та актуальне. Ну а зараз у цій студії будемо говорити про освіту, особливо освіту в умовах пандемії разом із народною депутаткою, яка представляє позицію фракції «Голос» та депутатського об'єднання «Справедливість» у парламенті, а також є представницею Комітету з питань освіти, науки та інновації Наталією Піпою. Пані Наталі, вітаю вас. Доброго дня, доброго здоров'я всім глядачам. Навзаєм, пані Наталі. Пані Наталі, одразу пропоную послухати звернення першої віцеспікерки Верховної Ради пані Олени Кондратюк та голови вашого профільного комітету Сергія Бабака стосовно ситуації із вакцинацією педагогів на місцях, а саме те, що закликають місцеві ради допускати до офлайн-навчання, очного навчання усіх педагогів і усіх освітян з повною вакцинацією. Давайте послухаємо. Хочу вашу увагу звернути також на скарги і звернення дуже багатьох директорів шкіл про те, що вони виконують абсолютно постанову відповідно Кабінету міністрів України, про те, що 100% повинно бути колектив вакциновано, і вони мають можливість перейти працювати в звичному режимі і дітей повернути нарешті до шкіл. Натомість ми бачимо, і ми говорили про це із прем'єр-міністром, що колективи не повертаються в зв'язку з тим, що багато місцевих рад починають економити на опаленні, на решта якихось умовах, і діти реально не можуть повернутися до нормального навчання. Вчителі вакцинувалися, а ми закриваємо школи. Тому я хочу звернути увагу на те, що деякі місцеві комісії ТЕБ та ЕНС приймають рішення, яке не відповідає постанові Кабінету міністрів і переводять всіх в дистанційний формат навчання. Я нагадаю, що постановою Кабінету міністрів за умови 100% вакцинації дозволено працювати всім закладам освіти. То закликаю місцеву владу переглянути ці норми і додати можливість дітям навчатися, зняти з батьків головний біль і державі дати можливість розвивати економіку. Пані Наталя, на своїй сторінці у соціальній мережі пан Сергій Бабак ще додав, що під час третьої хвилі пандемії була така негласна домовленість стосовно того, при наявності 100% вакцинації педагогів на місцях вони можуть повертатися до навчання. Однак ми бачимо зовсім іншу ситуацію, скарги і директорів освітніх закладів. Ну, ситуація насправді складна. Я дуже добре знаю ситуацію у Львові. Нарешті пішли діти в початкову школу цього з понеділка, і з наступного понеділка має піти вся школа. Ситуація насправді, я це говорила неодноразово, більшість зараз освітян мають принаймні одну дозу вакцини. Це більше 90%. Тому школи, де повністю 100% вакцинація, це постанова Кабміну, вирішуючи виходить кожна комісія, і справді це звернення до місця. Проблема в тому, що дуже багато голів громад економлять гроші на опалення, бо воно дуже підросле, і якщо держава кожній квартирі, кожному дому гарантувала залишити на 8,5, то для бюджетних установ зараз розігруються тендери, і ціна від 16,5 до 38. І це дуже велика різниця. І тому ця проблема в тому, що таким чином ОТГ пробує зекономити гроші. Ну, то, що зекономити, бо їх не дуже є. Але ми все одно це питання мусимо вирішити, тому що навчання дуже впливає на соціалізацію. У мене два сини. Одному 5, він в садочку, старшому 13, він в школу. Більшість дітей зараз кажуть, вони мають гаджети, вони там спілкуються, вони кажуть, нащо нам ходити в школу, їм подобається довго спати. Але це впливає і на якість навчання, і на стосунки між ними, і навіть на таку просту річ, як вийти погуляти. В листопаді зараз складно, якби це не сонечко світить, коли хочеться вийти. І це питання руху. Тому насправді я дуже також прошу всі місцеві органи влади, знайдіть спосіб і запустити школи для навчання. Для батьків це теж дуже впливає на якість освіти. Тому що коли ти дитину лишаєш вдома, чи початкової школи особливої не маєш з ким, чи інших, процес навчання дуже падає, результати дуже падають. Тому насправді я вірю, зараз вже таки пішли якби загальні рухи, що школа таки запрацює в повному режимі, тим більше, що до кінця року не так багато часу залишилось, ще чуть-чуть і грудень. І тому дуже важливо це запустити.
І навіть міжнародні дослідження свідчать про те, що це дистанційне навчання також впливає, ще більше посилює соціальну нерівність. Позитивів єдине, що я за те, що були елементи дистанційного навчання, наприклад, раз в два тижні, якась п'ятниця, тому що це допомагає в майбутньому краще вчитись. Ну, наприклад, хто після диплома, та навчання протягом життя дорослим, є платформи, як Прометеус і так далі. Це є вид дистанційного навчання, але він не може замінити повноцінного шкільного навчання. І тому нам треба повернути і дітей за парти, і щоб батьки могли нормально працювати. Угу. Ну, дійсно, ви сказали про гаджети, що так, на якийсь період вони можуть замінити якийсь час, як проводити його вдома. Однак, дійсно, потім психологи, взагалі соціологи можуть зіткнутися з іншою проблемою, коли діти почнуть замикатися у своїх гаджетах, і вони не захочуть бачити реальний світ. Ну, насправді так є. Це є покоління, якого ще ніколи не було на землі. Це є покоління, яке часто краще комунікує в гаджетах і в системи, ніж живу. І ми ще з таким не стикались. І насправді це наш загальний виклик і вибір. Ну, наприклад, я з сином, ми домовляємося про певні години. Але це все одно непросто. Тому що коли всі твої однолітки знаходяться там, дуже складно пояснити, а чому варто займатися чимось інакшим. От. І так, ми будемо мати ці виклики, і про це вже треба думати, тому що світ змінюється, і щоб якось на нього впливати, адаптуватись, ми мусимо думати про це наперед. Ви знаєте, я згадала мою племінниця, вона у 8 класі, буде 14 років, так вона мені скаржиться, каже, що мені хлопці пишуть у повідомленнях, що я їм подобаюсь, і вони хочуть зустрітися зі мною, а коли бачимося наживо, вони роблять вигляд, ніби ми не знайомі зовсім, розумієте? Так. І от це питання, як далі буде складатись. Кажу, ми ще не мали такого покоління. І це звичка. Думаю, що більшість з нас, хто бачить, і ми ще звикли писати на папері, говорити, читати книжки. А це зовсім вже інший підхід. І це не добре чи погано. Ну, я не хочу оцінювати, вірніше. Це є факт, і нам треба думати, як соціалізацію залишити живу. І, до речі, в нас ще є позиція Офісу уповноваженого з питань дотримання прав дитини та сім'ї Оксани Філіпішиної, де заявляють про те, що така ситуація, коли не допускають, офіційна версія недопуску, тому що не вакциновані педагоги, однак за версією профільного Міністерства освіти, на сьогодні понад 80% педагогів вже пройшли повну вакцинацію. І це якимось чином порушує права дітей, тому що їх не допускають, їх лишають права на якісну очну освіту. По факту так, тому що це питання зараз економічне і господарське, це вже не питання пандемії, тому що ми розуміємо, що вакцинація, вона не тільки захищає, зокрема, вчителів, вона кожен вакцинований відразу становить меншу шкоду всім оточуючим. Відповідно, коли є 100% вакцинація серед вчителів, в принципі, можливість поширення коронавірусу значно зменшується. Так, діти теж можуть не хворіти, а переносити, і тому вакцинація – це якраз той спосіб, який може допомагати. І так, по факту виходить, що ми тільки через господарські питання не можемо дітей випустити. Тому я погоджую, що це є питання порушення прав дитини на повноцінну освіту. Тож, пані Наталя, давайте ми і всі наші телеглядачі послухаємо офіційну думку Офісу уповноваження з питань дотримання прав дитини та сім'ї. Діти дійсно на сьогодні є заручниками ситуації, рішень як урядових, так і рішень місцевих органів влади щодо запровадження дистанційної форми навчання через ситуацію з ковідом. Показник захворюваності дітей на ковід не є високим в Україні. Ми щодня моніторимо цю ситуацію, і відсоток складає не більше 8 від загальної кількості осіб, що захворіли за добу на ковід. Тобто діти не охоплені захворюванням настільки масово, як дорослі. Там є кілька питань. Перше – про питання отримання освіти, друге – про те, що в селах, зокрема, рівень інтернету є інший, в тому, що різні люди мають різний доступ до гаджетів, гіршу якості, краще, а це все впливає на якість. І це таке комплексне питання, яке Оксана Філіпішина звернула, яке, відповідно, як держава маємо зробити все можливе, щоб забезпечити, як держава і як органи місцевого самоврядування, бо це зараз освіта наша – це є спільна робота держави і на місцях. Однак в нас є точна, я знаю, офіційна позиція Офісу омбудсмена з захисту прав людей, пані Людмили Денісової. Тож давайте почуємо її, що каже вона з цього приводу.
Існує низка чинників, які порушують право дітей на здобуття якісної освіти у режимі, коли освітній процес відбувається онлайн. Це, зокрема, відсутність належних умов для організації дистанційного навчання вдома. Крім того, є труднощі з одночасним доступом учнів до технічних засобів у родинах з кількома дітьми шкільного віку. Також потрібно врахувати різний підхід вчителів до викладання навчального матеріалу, низьку якість інтернет-зв'язку і відсутність належного контролю батьків за навчанням дітей. Людмила Денісова, Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Ну, дійсно, пані Наталя, ми почули думку Уповноваженого з прав людини, пані Людмили Денісової. Так, ну, відповідно, це комплекс, який нам треба змінити. Та, окрім того, що я, в принципі, взагалі маю питання до якості освіти в Україні, ми мусимо наваджуватися, робити це по-новому. Нова українська школа – це перехід від знань до навиків. Ну, такий простий приклад. Коли я питаю, яке головне місто Київської області чи Львівської, більшість людей думаю, що мені відповісти, як дітей, так і дорослих. Коли я запитаю, що таке обласний центр, відповідають всі. І це є різниця переходу від тих самих боятися аналізувати, не боятися робити помилки. І, відповідно, дистанційній освіті це все пригальмовується. Тому що є діти, які прекрасно зам'ютуються, виключають камеру, і ти не знаєш, що та дитина робить, коли вона підключилася в Zoom. Знаєте, це жартують, є такі жарти, що колись прогулювати це треба було піти з уроку, а тепер достатньо виключити камеру і поставити. Це набагато простіше. Власне, і тут дуже залежить від педагога. Взагалі дистанційно вчити складніше. Тому що хороший вчитель, він шукає і відео, яке показати, і як опитати, і як зацікавити, це значно складніше. Тому що коли так ти бачиш, на чому дитина фокусується, то коли 30 дітей в класі знаходяться кожен в себе вдома, ти не знаєш, на що в той час дитина фокусується. Це дуже великий виклик. І тому нам треба змінювати якість освіти, повертати вживу, але і до живої освіти я маю питання. Тому що, наприклад, ПІЗА показала, що, на жаль, Україна навіть не в десятці, де є добра освіта. ПІЗА перевіряла не тільки знання, а й вміння робити висновки, аналізувати. І вона однакова була для всіх країн, тобто вона могла порівняти. Нам треба змінювати свої підходи, не боятися експериментувати, відкривати. Коли батьки кажуть, от мене вчили 20 чи 30 років тому в школі, і все було нормально. Але чи задоволені ви зараз результатом того, де ви в суспільстві і де Україна на мапі світу? Щоб покращити наше матеріальне економічне становище і наш вплив в світі і закінчити війну, нам треба бути сильнішими і розумнішими. Ми бачимо, що той, хто розумніший, той керує світом. Значить, ми маємо такими стати, і в нас є весь потенціал для того, тому що і науковий, і освітній, тільки нам трошечки треба змінити підходи. Я в це дуже вірю, що ми на це зробимо. Це дійсно так, пані Наталя. Однак ще до проблеми дистанційної форми навчання додається невирішеною проблема сільської освіти і міської, коли там розрив за тими ж даними. Точно, півтора роки. Дуже вам дякую, що ви про це згадали. Насправді, це наша велика трудність, яку ми мусимо зараз прийняти рішення. Я дуже розумію, коли говорять, що закривають школа, вмирає село. Але в світі всюди відбувається притік до міст. Люди хочуть жити в містах, бо тут зручніше, тепліше, простіше. Ферми вже не, землю вже не обробляються вручну, для того є фермерські господарства. І для того, я кажу, щоб діти не їхали після 11 класу в Польщу на полуницю, на Трускавки, вони мусять їздити до кращої школи. Взагалі в нас дитина в сільській місцевості обходиться державі в 2,5 рази дорожче, а якість навчання, як ми бачимо, знань, на півтора роки відстає. Нам треба школи укрупнювати, зберегати туди найкращих вчителів, робити дороги і автобуси. Ну, так більше світу пішла. В Німеччині зараз 80 мільйонів населення, в Україні близько 40. Так в Німеччині менше шкіл, ніж в Україні. Тому що німці розуміють, що неможливо в кожному селі забезпечити добру якість освіти. Зараз ті діти в селах часто мерзнуть, школа, коли вчитель викладає по 5 предметів. І ми добре знаємо, що коли починаються садово-городні роботи, школа, в принципі, не відбувається. Треба хіба їздити з перевірками кожен день, щоб вони відбувались і сиділи в класі. Тому це те, що нам треба змінювати, і щоб нас, насправді, наші діти не мусили їхати в сусідню Польщу чи в ту саму Німеччину на заробітки, а змогли знаходити добру роботу тут, нам потрібно краще вчитися. Це дійсно це комплексне питання, починаючи від освіти, інфраструктури, надання тупу, заробітних плат. Це цілий пласт роботи, сподіваємось так, що він буде вирішений у найближчий час і для вже цього покоління майбутнього. Так? Пані Наталі, стосовно вашої так безпосередньої профільної роботи у комітеті, ви розглядали питання військової освіти.
Так, було. Розкажіть нам, будь ласка, що то воно таке є, що передбачається саме у даному контексті, військової освіти? В даному контексті, насправді, це більше приєднання до стандартів НАТО. Ця військова освіта, щоб вона більше відійшла від радянського зразка, а більше до конкурентноспроможної армії. Бо завдяки, зокрема, армії волонтерам у 2014 році втримались, і завдяки тому, що ми дуже швидко змогли стандарти і політики змінити. Але це в армії діючі. А відповідно, щоб ми мали кращу підготовку, для цього була військова освіта. Тут просто про вміння військового там реагувати, аналізувати, це зміни в оцю і в навчальні програми, це зміна в підходах. Тобто це, кажу, більше стандарти НАТО, які вже працюють в світі, як ми бачимо, НАТО достатньо ефективна структура, і оці речі в нас більше пішли в військову освіту. Це законопроект, він ще розробляється? Чи він вже готовий? Ми вже проголосували, зараз друге читання проголосували, тобто думаю, що він скоро буде готовий в залі. Точно, і згадую тільки, чи це був підкомітет, чи коли комітет, коли ми останній раз розглядали, і чи принтері. Тобто він от десь зайде в зал. А, він вже готовий до розгляду у сесійній залі? В цьому тижні порядку денного я, по-моєму, його не бачила. Немає. Так, тоді, значить, швидше за все, це вже наступний тиждень буде. Сесійний, я думаю, що він вже буде. Стосовно законопроекту щодо освіти іноземців, аби іноземці навчалися, це дуже такий дискусійний проєкт закону. П'ятий раз його виносять, дуже складно. В чому там коліза? Щоразу комітет його підтримує, щоразу в залі він не голосується. В чому там колізія? На сьогодні іноземці можуть вчитися в Україні українською державною мовою, англійською і окремі дисципліни будь-якої з мов Євросоюзу. Я, зокрема, подала законопроект, щоб можна було вчитися українською, англійською або будь-якою мовою Євросоюзу весь час, не лише окремі дисципліни. Цей законопроект дозволяє вчитися будь-якою мовою, але насправді називають реальну причину – російська мова. І я навіть цілком погоджуюсь, що в короткостроковій перспективі це нам може дати притік студентів із тої самої Білорусі трошки більше, із того самого Казахстану, хоча не більше, як не дивно, більшість людей не вгадує, у нас найбільше студентів з Індії і з Марокко, які, в принципі, байдуже до англійської мови. І навіть до російської. До російської, так, дякую. Дякую. І, відповідно, цей законопроект дає можливість вчитися російською, бо ніби це збільшить гроші в бюджет. Але ці люди стають амбасадорами російської мови, і часто вони дивляться російськомовний YouTube. Тобто це факт. Тобто в тому плані ще також дуже важливо вчитель-викладачі. Вони не змушені тоді викладати ні українською, ні англійською. Тому для мене цей закон, де ми хочемо бути, в русском мірі чи в глобальному світі. А яким чином він зможе повернути до того русского міра, пані Наталі? Тому що, як ви самі кажете, не так багато студентів, а є вже статистика, я думаю. Я розкажу навіть. Насправді було в міністерство представник і сказав, зала негласну цифру, і я відразу запитала, що в нас і зараз порушують закон, 25% викладачів викладають російською. Тобто роблять теж нове. Тобто, розумієте, це коли це порушують закон. Я так і прямо запитаю, не порушують закон. І зараз я вже подала звернення. В нас найбільше іноземних студентів – це є Київська область, Харківська, Одеська, якщо не помиляюсь, Дніпропетровська. 5 областей. І я вже подала туди запити, де саме вчать російською і чому, бо це порушення закону. І тому зараз, розумієте, коли ми, ну це як дати відкат. Чому нам не вивчити викладачам англійською? Ну, повірте, якщо ми піднімемо рівень освіти і мову викладання буде далі та, що є, то ми точно збільшимо притік студентів. Насправді, він і зараз збільшується. Тому, якби, ну, це виклик, так? Коли, умовно, є студент в Харкові, його запитають, а якою ти мовою там вчився? Російською. А в якій ти країні був? В Україні. А чому ти вчився російською мовою? А чому не англійською? Чому не українською? І тому це питання також, чи викладачі хочуть дивитися. Розумієте, також можна статті читати російською мовою, а можна відразу англійською читати. І тоді Україна піднімається на глобальний конкурентний рівень. А коли ми вертаємо російську, ну ми повертаємося, ну залишаємося справи, які є. Нам не треба ніякого росту, розвитку. Нагадаю, що насправді наша вища освіта, на жаль, і зараз університети не посідають навіть в перших 100 позицій в міжнародних рейтингах по університетах. І мова, і міжнародні дослідження, і написання статей – це є одне з тих, що враховується про цих рейтингах. Це з ключових напрямків є мова? Так. Не так сама мова. Власне, конкурентність, спроможність досліджень. Розумієте, просто коли викладачу кажуть, ти не мусиш вчити англійську.
ти можеш далі викладати російською, якою ти звик, ну він не змінює свій рівень. І це, університет не змінює свій рівень. Цей законопроект, він на кого спрямований? На викладачів чи все-таки на іноземних студентів? Він спрямований на те, щоб в короткостроковій перспективі принести ніби більше грошей в бюджет України. Але в довгостроковій це, ну якби, дослідження говорить, що це навпаки, якби, пониження статусу України. І, якщо ми дозволимо навчання, так, ну, зокрема, російською мовою. Так, і зокрема, дивіться, це ж питання, якою мовою будуть викладати викладачі. Студенти будуть, ну, то, якою їм будуть викладати, ті курси вони виберуть, що їм підходить. І вони будуть вчитися. Ну, наприклад, нам згадують, що ми багато маємо, зокрема, з Марокко. Марокко – це французька мова. В нас є можливість, ну, викладати мовами Євросоюзу. Відповідно, це, ну, якби, в даному випадку я би казала, щоб не мати цих суперечок політичних, не мати цих дискусій, вже би залишили так, як є, і думали, як піднімати рівень вищої освіти. Отут ми би дискутували, як гроші переспрямовувати, щоб ефективні університети були. А ми зараз знову повертаємося в політичну площину дискутувати про мову, і кажу, це п'ятий раз за цю каденцію. Наріжний камінь – все-таки те, що допускається навчання, викладання російською мовою. Так. Ваша особиста думка? Ну, я кажу, що це вибір, про що ми хочемо вертатись в русський мір, а не рухатись активніше в сторону глобального світу. Ну, хоча ми декларуємо, що ми хочемо в ЄС і в НАТО, і там, на жаль, не місце російській мові. І все-таки більшу ставку необхідно робити на іноземних студентів з цієї ж Індії, Марокко. Їх, в принципі, більше. Зараз так, і вони приїжджають. Якщо ми хочемо залучити нових, нам треба піднімати стандарти освіти, і до нас тоді прийде. Дивіться, зараз є Білорусь ситуація. Всі хороші студенти і багато хороших громадян України, Білорусі, вони хочуть їхати вчитися і працювати, і, зокрема, в Україну. Тому, відповідно, якщо ми піднімаємо стандарт, то ця країна теж буде більше зацікавлена приїжджати до нас, а, наприклад, не їхати в Польщу чи Литву, бо Білорусь це робить. Так само багато, ну, тих інших країн, чи піднімаємо ми стандарт, тим є бажання до нас їхати. Тому я думаю, якщо правильно спланувати політику, то можна залучити, не змінюючи мови викладання, і мати більшу кількість іноземних студентів. Пані Наталя, а наразі на базі вашого комітету розглядаються законодавчі ініціативи стосовно підняття вищої освіти, стандартів вищої освіти, так, в Україні? Так, законопроект 2299, він дав цю можливість, зараз дуже питання за виконанням. 2299, він змінив спосіб перерахунку коштів в університетах, він був прийнятий в вересні 2019 року. І це, зокрема, про те, що університет не просто має гроші за бюджетні місця, а там є складніша формула: бюджетні місця, наукові розробки, наукові статті, господарська діяльність. О, зокрема, цього тижня буде мій законопроект про KPI ректорів. Коли з ректором укладається угода, щоб в ньому було прописано, що таке ефективність. Це як програма, що було зрозуміло, а що ж він де робити? Чіткі критерії. Так, чіткі критерії, з якою це метою. І щоб він щорічно виставляв свій звіт як ректора згідно KPI, тобто критеріїв, і звіт університету, що, як рухається університет по цих критеріях, і вони мають бути уніфіковані для всіх університетів. Тому, наприклад, якщо я вступник чи викладач, чи хочу змінювати університет, я сідаю і дивлюся, ага, цей ректор працює так, а цей університет так. І я можу порівняти і вирішити, куди йти. Це один з того також, що ми йдемо. І кажу, я подала законопроект, і хоча зазвичай законопроекти опозиції проводяться гірше, ніж коаліції, але коли люди бачать, що здорова ідея, то є підтримка. В комітеті в нас одноголосно його підтримали, і я думаю, що в залі теж буде повністю прийнятий. Так, це дійсно дуже цікава ініціатива і необхідна. Дякую вам, пані Наталя. Наталя Піпа, народний депутат України, представниця фракції «Голос» та депутатського об'єднання «Справедливість» у парламенті, а також представниця Комітету з питань освіти, науки та інновацій була з нами. Вам, друзі, як завжди, дякую за вашу увагу. Залишайтеся з нами, долучайтеся до наших офіційних сторінок на Ютубі та Фейсбуці. Крім того, телеканал «Рада» доступний і у Телеграм-каналі. Дякую за вашу увагу, дякую за те, що обираєте нас. До нових зустрічей.